Шість жінок, шість реальних історій, одна війна. У Мукачівському кінотеатрі «Перемога» презентували документальний кіноальманах «Невидимий батальйон». Ми просто жили своїм життям і за нами слідом ходили камери. Війну як таку я вже побачила в Широкіно, коли я була на 8-му батальйоні, тоді ще правого сектору. І так, звісно, це було страшно, тому що у людини є інстинкт самозбереження. І який би ти не був сміливий, але коли відбувається мінометний обстріл, то... Як кажуть, не буває атеїстів в окопах під огнем, от ти думаєш тільки про те, щоб воно не прилетіло прямо туди, де ти знаходишся, тому що то буде так якось обідно, що ти сидиш і нічого не можеш зробити. Більше страшно, коли ти нічого не робиш. Оскільки як парамедик я мала роботу тільки тоді, ну, свою роботу, власну, коли є поранені. Усі героїні під власними іменами. Ніхто з них не вважає себе акторами, адже не грали. У фільмі жодного постановочного кадру. Реальна зйомка життя жінок на передовій. Насправді він розповідає не лише про шість різних героїнь, а про багатьох-багатьох жінок, які нині боронять Україну в нашій нинішній війні на Сході. І цей фільм знятий для того, щоб їхня не надто видима участь для українського суспільства, для світу взагалі, була видимою для всіх людей. Авторка ідеї – продюсер кіноальманаху, волонтерка Марія Берлінська. Спочатку ініціювала соціологічне дослідження про роль жінок на війні, проте дійшла висновку, що фільм допоможе більше підняти цю проблему. Вона, їздячи постійно на фронт і допомагаючи різним підрозділам, сама для себе усвідомила, що часто жінки насправді дискриміновані в нашій там українській армії. Тому що до певного моменту велика частина посад була для жінок закритою. І різні доброволиці приходили на фронт і, наприклад, де-факто виконували ролі гранатометниць, снайперок, розвідниць і так далі, а за документами вони були оформлені як швачки, кухарки, і це в сьогоднішньому сучасному світі. Понад рік «Невидимий батальйон» мандрує містами України та Європи. Організатори показу не оминули і Закарпаття. Це повністю благодійна акція. Вхід безкоштовний. Це, наприклад, це моє бажання показати роль жінок на передовій, тому що вони несуть таку ж важку ношу, як і чоловіки, на рівні з чоловіками. Півтори години перегляду кіноальманаху не залишили байдужим жодного глядача. Проте враження та емоції у кожного свої. Фільм дуже цікавий, сподобався. І хочу сказати про роль жінок на війні. Да, дійсно, у нас на передовій були жінки, в основному психологи, вони розказували нам, як треба діяти в той ситуації, коли людина, скажімо чесно, була така ситуація, що сходить з ума, як діяти. Я хотів би подякувати, що вони у нас там перебували, подякувати нашим парамедикам, які вивозили нас з-під Авдіївки. І ще хочу подякувати нашим жінкам-волонтерам,